Друзі, привіт! Мене звати Світлана, і я хочу поділитися з вами своїми враженнями від навчання в Черкаській школі фотографії та від викладача Олександра Маломужа. Я так добре сказала, що тут можна накласти якусь романтичну пісню, і буде взагалі шикарно. Почнемо з того, що я переїхала за тисячі кілометрів від дому, щоб навчатися саме в цій фотошколі, і жодного разу не пошкодувала. А чому саме? Тому що тут цікаві практичні виїзди, я постійно задіяна в фотографії, я якщо не на навчанні, то в мене фотозйомки. Також ми часто з групою їздимо до Олександра в гості, де він жарить картоплю. Ну, я ж не про картоплю маю вам розповідати, а про фотошколу. Але, знаєте, вона там дуже смачна. Також моє життя дуже сильно змінилося. Коли я приїхала сюди, я почала працювати в фотостудії, фотографом, адміністратором. І так запрацювалася, що я захотіла відкрити свою фотостудію. І зараз ми з Олександром активно працюємо над тим, щоб я найближчим часом її відкрила. Вибачте, я переживаю трішки, але це зрозуміло, такий відповідальний момент. Якби не Олександр, у мене б не було таких можливостей. Я зараз живу повністю сама, забезпечую себе сама. А ви уявіть, що дівчинка, яка переїхала з села, де вона тільки сиділа вдома, і зараз повністю влаштовує свій бізнес сама завдяки Олександру. І на заключення я хочу сказати, навіть якщо ви живете за тисячі кілометрів від Черкас, приїжджайте на навчання до нас, ви жодного разу не пошкодуєте.